Вітаю. Тема підвищення якості освіти завжди така доволі багатогранна. І як оцінити цю якість, і ким її оцінювати? І взагалі, я багато років в освіті і в IT-індустрії, і кожен раз, коли тема якості освіти піднімається, то викладачі кажуть, дайте нам свої стандарти, як оцінити потрібний для бізнесу рівень випускника. І бізнес формує стандарти і свої вимоги. І потім все рівно навчає випускників вже в компанії. І на це багато причин. По-перше, і, напевно, саме головне, і ми всі це розуміємо і знаємо, що ефективне навчання в українських реаліях можна побудувати тільки поєднавши зусилля і держави, і університету, і бізнесу. І останній час дійсно держава робить багато кроків на лібералізацію підходів до вищої освіти, але поки що є але, да, на мій погляд, все, що в державі все ж таки ще сильно зарегульовано. І де присутній такий глибокий і постійний контроль, ну, напевно, там практично дуже повільно проходять якісь зміни. На мій погляд, якби держава надала університетам таку фінансову автономію і кадрову автономію, тобто були впроваджені легкі, ну дуже легкі, от такі прозорі фінансові механізми, та взагалі можна було б обмежитись цим би слайдом і завершити цю доповідь. Тому що фінансова автономія і кадрова автономія, ну, вирішила багато питань, би, на мою думку. Але ми розуміємо, що в державних університетах практично відсутня на сьогодні така самостійна бізнес-модель. Кошти проходять через казначейство, присутні обмеження на цільове використання, зарегульовані тарифні посадові оклади. І це, звісно, не сприяє престижу обрати професію викладача для випускника університету. Тому на сьогодні більш ефективно працює модель все ж таки університет плюс індустрія. І з розвитком IT-індустрії кількість абітурієнтів на IT-спеціальності збільшується. В той же час ми спостерігаємо, що відтік кваліфікованих кадрів, кваліфікованих викладачів саме з університету в індустрію. І тому я спочатку і наголосив, що от впровадження таких легких фінансових механізмів, воно б полегшило б і долучення різних грантів від донорів, і коли гроші будуть надходити безпосередньо в університет, ну це покращить становище. Також це більше зацікавить, я вважаю, фахівців з індустрії викладати і поширювати свій досвід безпосередньо в університеті. І так це підвищить конкуренцію професії викладача та престиж вищої освіти. Але ці зміни залежать від держави, і це... Ну, це довгострокові очікування, да? Тому, а що ми можемо зробити зараз, от сьогодні, і під час війни, і в найближчому майбутньому, в короткостроковій перспективі? Представники індустрії розуміють, що інвестування в молодих талантів, інвестування в розвиток фундаментальної академічної освіти – ну, це збільшує кількість, перш за все, освічених людей в Україні. І це такий, на мій погляд, національний банк знань людей, які впливають на зміни в державі, які, як правило, є такими драйверами ефективних змін і реформ в державі. І вже декілька років IT-асоціації проходять всеукраїнські програми стажування для викладачів Teachers Internship. Минулого року стартувала програма для випускників шкіл pre-junior, програма, основна ціль якої – надати усвідомлений вибір випускникам шкіл, вибір своєї майбутньої спеціальності безпосередньо в університеті.
Також останній час дуже активно розвивається якраз ідея, на яку я хочу зосередитись, це ідея поєднання формальної академічної освіти і неформальної прикладної освіти. Ми розуміємо, що на сьогодні це, напевно, єдиний основний механізм, ну, на мій погляд, який поповнює зараз IT-індустрію кваліфікованими фахівцями. І саме неформальна освіта більш гнучка, не така вона от інерційна, там використовуються сучасні підходи до навчання. І держава зі свого боку, ну, на початку цього року, от вона запровадила 35% частку неформальної освіти для IT-спеціальностей, яку можна буде зараховувати в рамках університетських програмних навчань. Ну і це приблизно третина, тобто це доволі багато. Таким чином, як неформальна освіта, як вона може підвищити, як вона може допомогти для студентів університетів? Неформальна освіта, на мій погляд, це доповнення, перш за все, це просто доповнення університетської освіти. Вона направлена на практичне використання знань випускників. І якраз поєднання оцих двох форм навчання і дозволяє сьогодні наповнювати IT-індустрію молодими спеціалістами. На мій погляд, таке поєднання можна використовувати як накопичення кредитів. Да? Тобто студент навчається і накопичує кредити як в університеті, так і в неформальній провайдерах освіти. Тобто все, що студент додатково на неформальних програмах навчання, це бажано враховувати в університеті, і це вже починають враховувати і розробляти такі спільні освітні траєкторії. І дійсно рівень студентів університету доволі різний, і спроможність засвоювати матеріал теж у кожного відрізняється. Як правило, IT-курси пропонують такі стандартні програми з декількома рівнями входу до цих програм. І, тобто, диференціація невисока. Як правило, або програми там для зовсім новічків, щоб війти, або програми для тих, хто вже має певні знання. На мій погляд, більш правильний підхід – це все ж таки побудова індивідуальної навчальної траєкторії. Якщо для кожного студента виділяти окремого тренера, це дуже дорого, якщо зробити єдину програму для всіх, напевно, це не дуже ефективно. Так, наприклад, в компанії ПАМ є навчальні програми рівня бакалавр, є навчальні програми рівня магістр. І ці програми, перш за все, направлені на практичне застосування отриманих знань в університетах. І ще до початку пандемії компанії проводились офлайн навчальні заняття рівня бакалавр з такими невеликими групами. І хоча самі програми не сильно відрізнялись, але все рівно доставка, делівері цього контенту безпосередньо до студента, вона покладалась на тренера, який в аудиторії в різних містах по-різному ці тренера викладали. Це нормально було. Ми орієнтувались на рівень студентів в університетах в тих містах, де були наші офіси і локально їх навчали. Але з початку пандемії ми швидко почали синхронізувати програми підготовки і переходити до онлайн-груп, до єдиних всеукраїнських програм та єдиних стандартів. До програм долучались студенти зі всієї України, і навіть всі ті, хто успішно проходив наші технічні
тести все рівно вони мали різний рівень на вході, да, вхідний рівень. Що ми почали спостерігати? Що кількість тих, хто виконував всі завдання, от завдання в строк, да, і отримував позитивні результати у відсотках, ну, доволі зменшилась. І з'явились великі групи студентів, хто просто не встигав. І перед нами став вибір. Або давати більше часу на виконання завдань для всіх, ну тоді це впливало на зацікавленість самих кращих. Так, це зрозуміло. Або навпаки, орієнтуватись на самих кращих, але ну, їх відсоток, будемо відвертими, був менше, ніж при офлайн навчанні. Вони просто ну, не встигали, да? І компанії просто не вистачало тих самих кращих. Плюс розмір груп зріс, зріс в рази, і на перевірку кожного завдання ну, для кожного студента просто не вистачало часу навіть у групи тренерів. І ми почали створювати власний інтерактивний контент з багатьма тестами, і саме головне, ми розробили і вбудували систему автоперевірки задач безпосередньо в середовище, там, де знаходиться, там, де був контент. Це були перші кроки. Вони нам допомогли на той час запропонувати студентам різні шляхи навчання, або ти обираєш вільний графік з там, більш короткими дедлайнами самостійно, да, для самих успішних, або ну, да, і це був такий там фаст-трек, да, такий швидкий рух, да, або ну, такі класичні, як ми до цього застосовували зустрічі, правда, вже не офлайн, а онлайн. І з викладачем, який зустрічався з групою випускників, студентів. І на той момент викладачу вже не потрібно було перевіряти всі завдання, а тільки стежити за тим, як система виставляє оцінки, і просто надавати там зворотній зв'язок, робити там сесії Q&A і таке інше. Щоб ви розуміли, кількість студентів на першому етапі навчання ВПАМ в минулому році, в 21-му, була приблизно 6,5 тисяч, ну і тобто це дуже багато. Яку проблему ми почали спостерігати на той час, що ми побачили? Ми зрозуміли, що побудова і актуалізація от такого високоякісного інтерактивного контенту, ну, це потребує ну, дуже великих ресурсів. І ми зосередились тільки на основних темах, а все, чого не вистачало, ну, ми надавали перелік там, теми, відкритих ресурсів, де можна це вивчати. Далі, ми пішли далі, наступний крок. Ми почали активно розвивати підхід на основі таксономії Блума. Ми почали будувати такий єдиний, ну, можна назвати learning pass, який повинен орієнтуватись на формування цілей і результатів навчання. Тобто це learning objectives і learning outcomes. І це направлено перш за все на кінцеві результати, а ми орієнтувались на інтерв'ю на кожному із етапів. Тобто можна назвати це такий assessment-based підхід. Причому ми формулюємо не просто цілі конкретного завдання, заняття або там, цілі там, окремої теми, а набагато глибше, набагато детальніше. Кожна практична задача повинна мати описані цілі, описані результати. Студент повинен розуміти, навіщо він це вивчає. Тобто деталізація цілей от до рівня окремої задачі. І тоді можливо будувати індивідуальні окремі траєкторії навчання для студента, умовно from zero to hero, да, там від нуля до зірочки.
Є повний шлях, студент бачить повний шлях, є результати тестування, є критерії, і там, де є прогалини, на цьому і треба зосередитись. І вся програма повинна будуватись на основі мікрокурсів, мікромодулів, які вмикаються або вимикаються для окремої траєкторії. Для початкового рівня, там, де от базові навчальні програми, ці програми ми робили атомарні, тобто там нічого не потрібно було ділити, тобто це був перший крок до спеціалізації. А вже далі на advanced рівні програмах, ну, вони вже більш такі гнучкі. І все залежить від вхідного рівня тестування студента, і йому надається тільки той шлях, який йому потрібен для підвищення своєї кваліфікації. І от основна ідея такої програми, ну, от немає різниці, де ти її навчаєш і як ти її навчаєш. Головне, ти бачиш деталізацію результатів навчання, і не тільки по темам, да, по великим темам, умовно, лабораторна робота, навіщо щось виконувати в неї, да, а бачиш по кожній практичній задачі в конкретній роботі. І на завершення скажу, що коли університет, тобто провайдер фундаментальної формальної освіти, да, бачить цей деталізований шлях навчання у провайдерів неформальної освіти з відкритими програмами і цілями навчання, то якраз от поєднання неформальної освіти і, ну, перш за все, формальної освіти, да, з неформальною освітою, з прозорою програмою, мабуть, накопичення кредитів, на мій погляд, дозволяє зараз і в майбутньому підтримувати якість IT-освіти на доволі високому рівні і розвивати різні такі сучасні форми навчання і взаємодії. Дякую за увагу. Можливо, є питання, готовий до відповідей. Так, питань поки що не бачу. Друзі, не бачу я зараз питань, тоді я, напевно, судячи з агенди, можу завершувати свою доповідь. Бажаю нам всім перемоги, слава Україні, на все добре.